Довгоочікуваний ремонт дороги Шостка Ямпіль в розпалі. Роботи розпочали навесні цього року. Поточний ремонт дорожнього покриття реалізується в рамках програми «Велике будівництво». Наразі на цій дорозі фрезерують покриття, кладуть основу, нижній шар асфальтобетону та верхнє покриття щебенно-мастикового асфальтобетону. Замовник робіт – служба автомобільних доріг Сумщини. На ремонт заплановано понад 1,5 мільйона гривень.